Шановні друзі, сьогодні ми хочемо поговорити з вами про питання санкцій. Ми знаємо, що весь цивілізований світ застосовує санкції проти держави-окупанта, держави-агресора Російської Федерації. Але в той самий момент ми бачимо, що українська влада, ні Україна, якось цього питання не активізує. Депутатами від Народного фронту, вони ж члени міжфракційного об'єднання «Самоборона Майдану», вжито ряд заходів щодо активізації питання санкцій. Зокрема, ми і пан Ігор надали ряд запитів щодо діяльності російського олігархічного окупаційного бізнесу в Україні. І, на жаль, ми не отримали якоїсь реальної реакції. Що ми дослідили? Що питання санкцій обговорювалося на Раді національної безпеки і оборони 25 січня цього року. І, на жаль, рішення, відповідні рішення Ради національної безпеки і оборони не введені досі ще указом президента, як це відповідає закону про санкції. Більше того, на жаль, російські окупаційні кампанії тільки набирають оборти в Україні. Так, до державної «Укренерго» фактично зараз беруть масово менеджерів Григоришина, менеджерів Бабакова. Є великим абсурдом, оскільки, наприклад, Бабаков, людина, яка володіє 10 українськими обленерго, є депутатом Російської Державної Думи, який голосував особисто за анексію Криму, який особисто фактично фінансував цей сепаратистський рух. Є дуже цікавий факт. В час окупації Криму Херсонобленерго, наприклад, безкоштовно постачало енергію на блокпости окупаційних військ в Чунгарі. І це також є таким фактом, що як окупаційний бізнес фактично сприяє розколу України, сприяє агресії в Україні. Для того, щоб уникнути подібних дій, і для того, щоб мати моральне право вимагати в Європі і цілого світу проведення санкцій, ми також вимагаємо від президента ввести указом рішення Ради національної безпеки і оборони, які стосуються окупаційного бізнесу, санкцій щодо окупаційного бізнесу. Окрім цього, нами підготовлений законопроект, зміни до закону про природні монополії, який забороняє власникам, які є резидентами держави-агресора чи держави-окупанта, володіти підприємствами, які відносяться до природних монополій. І це важливий крок, оскільки фактично більша частина бізнесу, пов'язаного з природними монополіями, належить зараз Росії. Цим законопроектом передбачається також те, що перед приватизацією будь-якого об'єкту визначається кінцевий вигододобувач, якщо він є резидентом Російської Федерації або юридичним, або приватним, то приватизація такими суб'єктами цього бізнесу є заборонена. Ми вважаємо, що Україна повинна вжити якнайактивніші дії в питанні санкцій. Вважаємо також, що є аморальним, коли наші воїни, наші хлопці, наші герої гинуть на фронті. Фактично Україна, українська влада, деякі, скажімо, представники української влади сприяють тому, що тут розвиваються російські компанії. За ці гроші, які заробляють росіяни в Україні, потім купується зброя, фінансуються найманці, і ці найманці вбивають уже наших героїв. Тому наші вимоги, перше, це звернення до президента ввести дію рішення РНБО своїм відповідним указом щодо санкцій. І друге, ми пропонуємо прийняти відповідний законопроект. Зараз надаю слово пану Ігорю Лапіну. Ну, я в продовження того, що сказав мій колега Андрій, скажу лише, можу додати, що регулярні війська Російської Федерації, найманці, так званих ЛНР і ДНР, вони все ж таки, ви знаєте, озброєні надсучасними видами тяжкої стрілецької зброї. Є такий завод Дігтярьова, який озброює на сьогоднішній день терористів, зокрема виготовляючи кулемети «Корт», АГС, автоматичні гранатомети, а також ракетні комплекси «Ігла». І цей завод, його власником є олігарх Ігор Кисаєв. Отримуючи надприбутки з своїх табачних алкогольних бізнесів, Кисаєв повністю реконструював даний завод. Цей так званий бізнесмен Кисаєв є також засновником некомерційного фонду «Моноліт». А цей фонд «Моноліт», якщо хтось, можливо, не знає, він фінансує діючих та офіцерів запасу ФСБ Російської Федерації.
Якщо відповідати на питання, де бере гроші Кисаєв, то можна, прослідкувавши тіньові схеми його бізнесу, знайти той момент, що на території України існує така торгова компанія, як «Мегаполіс Україна». Це монополіст, і її ріст змушує українські компанії згортати свою діяльність і продавати свої підприємства. Мене дивує приховування від українців офіційних відомостей щодо даної компанії. Зауважую, що дозвіл на інтервенцію тютюнового ринку України і його монополізацію надав безпосередньо втікач президент Янукович, який особисто через афільовані структури, що керуються бізнесменом Борисом Кауфманом, а в мене є інформація, що це все-таки є громадянин Росії, має більш ніж 40% статутного фонду в «Мегаполіс Україна». Тобто громадянин Кисаєв разом з сім'єю Януковича до сих пір контролюють на 100% ринок, тютюновий ринок України. Звертаю вашу увагу, що до правління Януковича в Україні було майже 60 українських компаній-дистриб'юторів. На сьогоднішній день 100% ринку продажу тютюнової продукції контролюється вишеназваною компанією. Імпотенція нашого антимонопольного комітету є очевидною. Мною 27 січня було направлено офіційні звернення до СБУ. На жаль, лише через 36 днів я отримав таку чергову відписочку, і знову ж таки це все кануло, як то кажуть, в лето, і намагаються приховати від людей. Хочу зважити, що Ігор Кисаєв через компанію заробляє такі гроші, і це приблизно біля 100 мільйонів доларів на рік. Це все витрачається, знову ж таки, на фінансування так званих ЛНР, ДНР, озброєння і самої Російської Федерації. Тому прошу рахувати це офіційним зверненням до секретаріата голови РНБО, включити «Мегаполіс Україна» в перелік компаній, які розповсюджують спеціальні економічні та обмежувальні санкції, як до російського окупаційного бізнесу в Україні. І прошу вас, засоби масової інформації, долучитися до висвітлення даної проблеми та допомогти мені в боротьбі з російським окупаційним бізнесом, який існує в державі Україна. Дякую. Дякую.